Діяльність будь-якого підприємства не можна уявити без бухгалтерії. Тому спеціальність обліку оподаткування є дуже актуальною і практичною в усі часи. При кафедрі функціонує навчальне підприємство і тренувальний банк, де студенти можуть працювати із сучасним програмним забезпеченням. Всі викладачі кафедри мають науковий ступінь доктора або кандидата економічних наук, впроваджують інноваційні методи навчання та застосовують сучасні інформаційні технології. Якщо ти майбутній студент і хочеш, щоб твоє життя було цікавим, насиченим та багатогранним, запрошуємо тебе до нашої спеціальності. Навчання відбувається як українською, так і англійською мовами. На магістерській англомовній програмі «Облік, аудит і оподаткування в міжнародному бізнесі». Багаторічна співпраця із закордонними вишами Німеччини та Польщі відкривають кордони для наших студентів, які навчаються в магістратурі Вищої школи банкової в Польщі, проходять виробничу практику в установах міста Хожу, відвідують семінари у навчальних закладах Deutsche Bundesbank. Спеціальність «Облік і аудит» є перспективною. Адже наші студенти завжди затребувані на ринку праці. Крім облікових дисциплін, вони також вивчають аудит, аналіз, контроль та оподаткування. Наші випускники працюють в міжнародних компаніях, в аудиторських компаніях, в Національному банку України, займають керівні посади на великих підприємствах. Ми постійно працюємо в напрямку розширення професійних можливостей для наших студентів і допомагаємо нашим випускникам втілити в життя найсміливіші кар'єрні бажання.